З перемогою Олександра вітають його побратими і ті, хто просто захоплювався витримкою хлопця увесь цей час. Давай. Щастя, здоров'я, все добре. Захисники йдуть. В рік і 3 місяці, а останнім часом, ще й після операції і на милицях, Олександр Хвас їздив з Любомльського району у Володимир-Волинський, аби довести, що жодних порушень не скоював. Сьогодні заслухали останнього свідка, начальника строєвої частини Вадима Немировця, але і той не підтвердив, що Сашко покидав частину без дозволу. Що зробили висновок, що Хвас самовільно залишив частину? Я такі висновки не роблю, я ще раз кажу. Є командир підрозділу, який відповідає за облік свого підрозділу, за своїх військовослужбовців. Журнал обліку злочинів, звичайно, є в військовій частині. Чому в цьому журналі не внесений Хвас, Олександр? Я вам такого не можу сказати, не знаю. Олександр Хвас працює водієм швидкої і мав бронь на роботі, яка би дозволяла не йти воювати. Однак, коли під час першої хвилі викликали у військкомат, від мобілізації не відмовився. А після повернення був зарахований у першу чергу резервістів, що було би неможливим за наявності порушень. Про кожну поїздку Олександра Хваса додому командири знали, стверджує він. Жодних претензій не висували і рапортів не складали. З військової частини ніхто не тікав, просто саме командування розпускало, потім дзвонило, приїжджали назад, потім знову додому, бо тому що не було де жити. Фактично, що виганяли, казали, їдьте додому, ми вам, коли треба, то позвонимо і приїдете. Літом генеральний прокурор України Юрій Луценко наказав позакривати всі подібні справи стосовно бійців 51-ї. Але справа Олександра Хваса вже розглядалася в суді і потребувала логічного завершення. Військова прокуратура шукала найменшу зачіпку. Проте на останньому слуханні військовий прокурор Луцького гарнізону Олександр Левчук визнав обвинувачення некоректним і оголосив, що повертає його прокурору. Зазначене обвинувачення є неконкретним та таким, що позбавляє внаслідок його розгляду прийняти будь-яке законне і обґрунтоване рішення. Воно містить нездійсновані обставини, які мають суттєве значення для ухвалення вироку. Це унеможливлює якісно і в повній мірі здійснити захист від пред'явленого обвинувачення, що безперечно порушує право обвинувачення на захист і справедливий судовий розгляд. Чи є перешкоди для зміни даного обвинувачення в суді? Підстав для зміни обвинувачення наразі взагалі не вбачається. Ви не бажаєте змінити обвинувачення, не бажаєте пред'явити Хвасу нове обвинувачення і не бажаєте відмовитись від пред'явленого обвинувачення? Не ваш честь. Це ж Олександр Левчук підтвердив і в перерві. Це прокуратура піднімає білий прапор і закриває справу. Тобто це остаточно буде закрито? Закриває справу. Суддя Олександр Ляшченко зачитав остаточну ухвалу, а потім ще й порадив Олександрові Хвасу вимагати матеріальної компенсації. Суд ухвалив кримінальне провадження, внесене 28 жовтня 2015 року, закрити у зв'язку з відмовою прокурора від державного обвинувачення. Копію ухвали вручити учасникам судового провадження. Мінімальна заробітна плата на день звернення до суду за весь період від моменту пред'явлення підозри. Зараз яка мінімальна заробітна плата? Помножте на 1,5 року. Незмінний адвокат 51-ї Василь Нагорний такий фінал назвав жирною крапкою тривалі епопеї судових позовів проти бійців. Ще рік тому в самовільному залишенні частини звинувачували майже 2000 бійців. Але докази їх вини лопали один за другим. Справа ж Сашка виявилася найтривалішою і найгучнішою. Ті, що Луценко дав вказівку закрити, я так розумію, що військова прокуратура, оскільки державний обвинувач тут в засіданні був, сказав, що вони не закриті, але зупинені, то я так розумію, що вони просто знаходять зараз варіант, яким чином їх правильно закрити, щоб воно було відповідно до кримінально-процесуального кодексу. Честь, 51-ша бригада свою вже відстояла. Упродовж тижня прокуратура може подати апеляцію, але військовий прокурор Олександр Левчук запевнив – справу закрито.